І ще про новації. З 1 жовтня пільговий проїзд у залізничному транспорті доступний не для всіх студентів. 50% плати за проїзд у потягах і електричках оформлятимуть лише тоді, коли статус студента буде підтверджений даними, що містяться в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Для цього навіть відкрили спеціальний сервіс. За його допомогою кожний студент вишу або ж закладу профтехосвіти може перевірити дані щодо наявності власного студентського квитка. В разі їх відсутності пільговий проїзд по ДМ не світить. Для решти пасажирів з жовтня на 10% підняли ціни на проїзд у всіх потягах, окрім вагонів СВ та поїздів Інтерсіті+.